Вітаю вас, мої дорогенькі. Ну що він хоче вам сказати? Що він хоче вам сказати? Взагалі хочу я вам сказати, не зациклюйтеся, будь ласочка, не зациклюйтеся, будь ласочка, на чоловікові, на мужчині. Чому? Ну, це не призводить до щастя. Але це я не від себе. Це, напевно, мені потік такий. На людині не потрібно зациклюватися, треба мати любов до себе. Потім на перше місце ставити себе. Можливо, коли хочеться дуже-дуже зациклитися на чоловікові, то просто знати, що є наслідки. Так? Часто ми можемо там, де очаровуємося, розчаровуватися. Ось тому в мене є канал на 4 варіанти. Там є можливість обирати те, що ти хочеш. Не варіант ти обираєш, а взагалі прослуховуючи все, ти можеш просто обрати свій шлях. Так що, але тут ми починаємо зараз дивитися саме на нього. І так, назви його ім'я, тепер своє. Що ти хочеш мені сказати? Що він хоче вам сказати? Тут зараз напише і скаже. Так. У нього якась проблема. У нього якась проблема виникла. Він хоче дізнатися правду. Ну, я так бачу, що стосовно коханої людини, тобто вас. Або правду про вас, або, напевно, правду про взагалі почуття. Що би він хотів сказати? У нього щось сердечко болить. Він, напевно, чи не довіряє вам, чи не довіряє взагалі жінкам. Що хотів би сказати? Він хотів би, знаєш, які почуття такі, почати все спочатку, як ти бачиш, так? Тут уже і паш, і туз у нас іде. Він бачить зараз з тобою такі відносини, коли потрібна ця нова якась хвиля. Він хоче сказати, що ти, можливо, маєш на нього певний вплив, це дуже значні для нього відносини. Тут сонечко виходить. Тут, знаєш як, коли людина дуже захоплюється тобою, дуже захоплена тобою, і він вірить, що у вас, напевно, все буде добре. Він хотів би сказати, що ти його кохання, що ти та, яка збуджує його, що ти дійсно як те саме сонце, коли ти пишеш йому або посміхаєшся, можливо, якщо ви разом, то він закохується знову. Хоче, щоб відносини у вас були дуже прозорі, і судячи з того, що зверху вийшло, тут основна така думка в нього йде, що якщо його зрадять, то він буде влаштовувати, знаєш, таку ситуацію, як влаштовує нам життя по аркану 11-му, так? Правосуддя. Тобто він готовий це правосуддя сам вершити, розумієш? Він думає, що ти щось від нього приховуєш. Можливо, думає, а можливо, хоче дізнатися. Хоче бути одним єдиним в твоєму житті, тільки він сам, більше нікого. І так, давай далі. Що він хоче тобі сказати? Що в нього там болить, можливо, щось. Хоче сказати. Одна карта і одна карта. Він дуже сумує за тобою. Це така, знаєш, тяга, коли от така, знаєш, защемлення прямо під в душі. Але він чомусь без цієї сили, без вас, як сили, він не дуже добре себе почуває. Не дуже добре. Якось такі, знаєш, одинак, сам по собі, ти далеко, можливо. І в нього, я тут бачу, що в нього така туга за вами, за вашими почуттями, або за тими почуттями, які були, можливо, певний час колись. Щось було таке в вас.
Бо тут і старші аркани виходять, то, знаєш, коли в людині є що мати в голові, що мати в серці вже. Це раз. А по-друге, це те, що може продовжуватися, тому що це так не відпускає серце. Він сам один, і йому хочеться, щоб ти так була, щоб нікого не мала. Це ще одна думка в нього, яку він хоче сказати. Що ти хочеш сказати? Що він кохає вас. Боже, він хоче сказати, що взагалі його мета бути з тобою в таких серйозних відносинах. Він хотів би цього, він тебе кохає. Він хотів би мати цю, але тут, бачиш, кубки йдуть, все рівно це на емоціях такі. Тобто це слова. Коли чоловік на емоціях, він каже слова, але ці слова можуть не справдитися, тому що тут ще й карта вибору йде. Але не просто вибір. Це вибір свого шляху. І вибір, який базується або на сердечному виборі, так, або на виборі розуму. Тобто ти обираєш жити серцем чи жити розумом. Він теж так само вибирає, чи жити серцем, чи жити розумом. Що він хоче вам сказати? Почнемо спочатку. Я тебе бачу своєю дружиною, каже. І знаєш, що він каже? Але я не тримаю тебе. Якщо ти захочеш, я тебе бачу тою жінкою, якою я хотів би біля себе бачити щасливою, квітучою, красивою. Але якщо ти захочеш піти, ти можеш піти, отак от каже. Але треба бути чесною. Тобто ми можемо почати, але ми не прив'язані один до одного. А чому він так каже? Це він, як це на вас справджується? Як це на вас? Бо може змінитися все в цьому світі, він каже. Все може змінитися. Можуть якісь обставини, які каталізують цю ситуацію, або, наприклад, навпаки, пригнічують з вашими відносинами. І ваші стосунки можуть зовсім по-іншому повернутися. Що хотів би сказати на це? Але все рівно цей чоловік, він дуже хоче спробувати з вами, він до вас тягнеться. Дуже тягнеться. Він для вас багато що може зробити. Мені дно колоди вказує якусь королеву мечів. Це хто така? Що за дама? Чому він так каже? Це він вас так називає? Що це? Будь сильною, це він вам каже. Будь сильною. Потрібно тобі цей шлях пройти. Буде дуже важко. Який шлях? Про що він каже? Роби перший крок, бачите? Але я тобі допоможу. Я буду тебе вести. І разом буде перемога. Або ти переможеш. Щось таке він каже про перемогу. Дивися, кого він наостанок поклав. Поклала я, звичайно. Але дивіться, що він каже. На останнє його слово. Тобто він в цьому зацікавлений. Можливо, або фінансово, або якось так, це не емоційно тут зацікавлення. Він тут зацікавлений як підприємець в своєму бізнесі, розумієш? Тобто цю аналогію я можу провести. Ось така ситуація. Супер. Так, дівчаточки, я хочу для вас, і дорогі чоловіки, хочу для вас зробити поради від вищих сил, поради. Дивимося, поради від вищих сил. Так. Угу. Ти така людина, яка, тобі вже натякають на це твої ангели-охоронці, ти така людина, яка не любить якихось, знаєш так, огорож. Якщо ця огорожа є, ти шукаєш одразу якісь двері, якісь ворота, щось там, якісь лазейки такі, так, щоб пролізти. А тут ти можеш, це тобі поради не від нього, а від вищих сил, так? То ти, будь ласка, в будь-якому випадку, коли тебе ставлять в якісь такі рамочки, ти кажи,
Ну, щось не кажи, я не знаю. Так роби, щоб ці рамочки якось закінчувалися якомога скоріше. Тобто ти можеш це зробити. І взагалі, тобі тут взагалі кажуть про те, що зараз ти в таких енергіях, коли ти сама зможеш розібратися з цими своїми рамками, які виставляють там інші люди, чоловік, якийсь там будь-який. І тут є порада якомога сильніше взагалі любити себе. І завжди мати відкриті очі. Тобто відкрий очі, тобі кажуть, відкрий очі, щоб потім не жалкувати за тим, що могла втратити. Щось таке. А що ти там втратити могла? Давайте дивіться сюди. Якісь кохання. Світле якісь кохання з кимось. Завжди йди за своїм серцем. Якщо хочеш, звичайно. Тут можна іноді, знаєте як, розум даний для того, щоб це серце трішечки захищати, так, а не дуже контролювати. Тобто завжди розум повинен присутній бути. І оці рамочки він виставляє розум тобі. Але не дозволяй своєму розумові так, мозок, щоб мозок контролював все, буквально все. Тобто тут якась сердечність повинна бути. Не думай тільки про вигоду, не думай тільки, можливо, про якісь, як тобі сказати, тобто тут серце треба включати, більше серця включати. Вимикаєш так, тик, серце працює, а мозок захищає. Бо мозок щось дуже розійшовся, наставив тобі ті 8 мечів і каже, ти, значить, нікуди не сунешся. Тут якісь рамки є, якісь рамки. Це не про те, що дорогу тобі хтось перекриває. Ні, це щось таке, коли ти думаєш, що з якоїсь ситуації ти не вийдеш. Вийдеш. Куди б ти не зайшла, ти завжди знаєш, що там є вихід. Оце треба знати. Куди б ти не залізла, завжди є вихід. Знаєш, ти ж сонечко, правда? А навіть сонечко, десь там по смітниках воно свої ці промінці пускає, але ж воно сонцем залишається. Розумієш? Тому просто це знай. І давай собі час на подумати. Що б там не було, давай собі завжди час на подумати. Оце найтаке важливіше. Бо тут, знаєш так, будуй себе, як кажуть ще. Твори себе. Така ситуація, дівчата, хлопці. Дуже вам вдячна. Взагалі за все, за ваші коментарі, за те, що ви підтримуєте мене, за те, що кажете, що я підтримуєте мене навіть в цих трансформаціях. Дуже вам вдячна, дуже. І пишіть мені ці коментарі. Я дуже потребую цього зараз, особливо зараз, тому що ще й такий період, коли на мене дуже багато того, що я повинна вивчити зараз, і плюс ще прилаштуватися до цієї трансформації, яка зараз зі мною проходить, але я з цього шляху не зійду. Просто, знаєте, я не зійду з цього шляху. Ось, не просто, щоб комусь насолити. Просто це так має бути. А для тих, дорогесенькі мої, хто... Це треба на початку було сказати. Наступного відео скажу на початку. Для тих, хто каже, що не розуміє чомусь цю мову, я так скажу. Ця мова можна слухати просто як мантру. Якщо тобі підходить мій голос, якщо тобі підходить моя енергетика, ти можеш просто вмикати і слухати як мантру. Воно на підсвідомості буде в тебе записуватися, всі правильні якісь моменти, які тобі потім будуть потрібні далі в житті. Бо ця мова плюс резонанс з моїм голосом, він може привести до того, що твоє життя буде змінюватися так, як то кажуть, по щелчку пальців. Ця мова звучить як мантра. От чесно, я це буквально з першого відео побачила і відчула результати, які відбулися. Це щось нереальне. Я навіть, я не знаю, як дівчата інші роблять, які роблять відео, але коли я роблю якийсь там ритуал або якесь відео, я обов'язково переслуховую його декілька разів. Чому? Тому що я перевірила, що воно в мене так працює. Я сама на себе впливаю, розумієте?
коли записала відео, я сама на себе впливаю, коли я ще раз переслуховую. Оці очистки, які я робила, так, оці очищення, вони теж працюють на мене. Я тільки вмикаю, в мене одразу відпускає там щось. Тобто я кажу, а тим паче це аудиторія, так, це ви, це ти, яка сидиш, зараз слухаєш, або десь там на кухні пораєшся, або з дітьми, або ти, чоловік, який зараз, не знаю, де ти, на роботі, на війні і так далі. Я хочу, щоб ці відео тобі допомагали, де б ти не був, де б ти не була. І цей голос буде звучати дійсно як мантра з цією шикарною мантровою мовою. Якою мовою ти взагалі не розумів, не розмовляв. Навіть так. Я буду намагатися наступні відео робити трішки повільніше, можливо, свою промову, але вже як вийде. Вже як вийде. Просто вмикай, слухай. Десь з 4-5 разу, якщо ти не розумієш цієї мови, я впевнена, що ти її не просто вивчиш, ти будеш розуміти все. Все, дякую. Дякую також, мої дорогенькі, за фінансову підтримку. Це такий елемент прикольний, я просто відчуваю вас душею. Я просто ціную те, що ви цінуєте мене. Дякую. Нехай вам Всесвіт дарує в рази більше. Дякую вам дуже. До побачення. Па-па.